Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Знову палять листя. Яку небезпеку це несе для здоров'я людини та яку шкоду довкіллю це несе? Знову сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Рада вітати у нашому прес-центрі заступник начальника управління комунальної екології департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Іван Бондар. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чому ж не можна спалювати листя? Яку шкоду це несе нашому довкіллю? Ну, слід відмітити, що кожного року восени деякими громадянами продовжуються такі дії, як спалювання листя сухої рослинності і залишків. Також допускається відходів, чим наноситься значна шкода довкіллю та здоров'ю людей. Нагадуємо, що чинним законодавством такі дії заборонені, за які встановлена адміністративна та кримінальна відповідальність. Що стосується кримінальної відповідальності, це стосується дій, в результаті яких наноситься шкода екосистемам, тобто рослинному, тваринному світу в істотних масштабах. Адміністративна відповідальність наступає, як правило, за порушення правил благоустрою у населених пунктах України, в тому числі і в нашому місті. Своїми діями громадяни, які вчиняють такі поступки, вони порушують закони України. Це закон про охорону навколишнього природного середовища, про охорону атмосферного повітря, про благоустрій населених пунктів, про охорону рослинного світу, про охорону тваринного світу, про відходи. А саме головне, порушується гарантоване наше кожного із нас право, на яке встановлюється Конституцією, статтею 50, на безпечне для здоров'я і життя довкілля. Як доказують експерти, що при згорянні листя в атмосферу виділяється значна кількість токсичних сполук. Чому? Тому що листя вбирає за вегетаційний період в собі всі ці викиди шкідливих речовин, які надходять із стаціонарних джерел та пересувних джерел. Тому при спалюванні листя, на перший погляд такого безвинного вчинку, в атмосферу виділяються оксиди азоту, оксиди вуглецю, особливо такий небезпечний чадний газ, ртуті, кадмію, хрому, свинцю та його сполук та інші шкідливі речовини. Потрапляючи через дихальні шляхи в наші органи, ці шкідливі речовини дуже значно погіршують стан наших систем, таких як дихальна система, серцево-судинна система, імунна система та інших систем і дихальних органів людини. Особливо, коли при спалюванні листя допускається спалювання, ну, як правило, бувають такі випадки, допускається спалювання пластику, резини, тоді виходить цілий букет. Тобто сюди додається і канцерогенна сажа, і сполуки сірки, і діоксини, і особливо небезпечний так званий бензопирен, який викликає онкологічні захворювання. Доказано, що при спалюванні однієї тонни листя в атмосферу виділяється близько 9 кілограм мікрочасток диму, з яким потрапляють оці всі небезпечні сполуки і шкідливо впливають на наше з вами здоров'я.
В тліючому такому багаті, без доступу до кисню, виділяється той самий бензопірен, який є канцерогеном, як я вже сказав, і дуже є небезпечний, і викликає різні захворювання, в тому числі онкологічні захворювання. Що з приводу покарання? От ми сказали за відповідальність, що вона адміністративна, кримінальна. Я розумію, що ми зараз так не можемо назвати точних цифр, але що це? Це штрафи або це навіть ув'язнення якісь можуть бути? І у якому приблизно розмірі ці штрафи? Правилами благоустрою території міста Дніпра передбачено заборона спалювання листя сухої рослинності і її залишків. За порушення цих правил наступає адміністративна відповідальність, яка визначена адміністративним кодексом статтею 152. Тобто це покарання у вигляді штрафу на суму до 1360 гривень на громадян і 1700 гривень на посадових осіб суб'єктів господарської діяльності, тобто тих, хто причетний до вчинення цих правопорушень. Що стосується кримінальної відповідальності, як я вже сказав, то вона більш всього настає там, де нанесена істотна шкода екосистемам. Тобто, коли йде випалювання на великих площах рослинності, а разом із рослинністю гине і тваринний світ. Так, допустимо, в цьому році, за даними Державної служби надзвичайних ситуацій, за весь цей період виникло близько 6 тисяч пожеж. В результаті чого, це по Дніпропетровській області, було нанесено шкоду десь на 5 тисячах гектар. Бували такі дні, що тільки це в вересні місяці, дуже такий небезпечний пожежний період, коли за день по області виникало більше 50 пожеж. І в таких випадках, коли наноситься істотна шкода тваринному світу, рослинному світу, передбачена кримінальна відповідальність. Скажіть, будь ласка, яка ж є альтернатива палінню листя? Можливо, є якісь поради, що зробити з упалим листям, аби не завдати шкоди ні своєму здоров'ю, ні довкіллю? Так, це передбачено правилами благоустрою території міста Дніпра, в яких оговорено, що листя потрібно там, де зелена зона, сквери, парки, внутрішньоквартальні зелені зони, потрібно оставляти під деревами, де вони залишаються, перегнивають до весни і з настанням весни перекопуються. І таким чином ці всі органічні добрива, які виносяться з ґрунту, потрапляють знову таки той же ґрунт, зміцнюють структуру і поліпшують родючість ґрунту, що позитивно впливає на розвиток і ріст зелених насаджень. А от з приводу компостування листя є теж така версія, що можна... Так, де це можливо, потрібно проводити компостування. Ну, а на вулично-дорожній мережі, там, де немає можливості проводити компостування, правилами допускається опале листя все-таки вивозити на полігони в деякій мірі і розміщувати в контейнерах, але щоб ці контейнери були заповнені приблизно на 1/4 частину, тобто не перегружати їх оцим опалим листям. А як саме компостувати листя? Можливо, є якась така інструкція, як це зробити правильно? Ну, слід тут зауважити, що якщо це приватний сектор, то це робиться, на мою думку, дуже просто. Копаються траншеї, подрібнюються не тільки листя, а сухі рослинні залишки. І ця рослинність, вона закопується, додається туди вода,
і все це перегниває, і в результаті чого утворюються органічні добрива. Тому що якщо спалювати, то бувають такі випадки, що в рослинності залишаються накопичення радіонукліди, пестициди, які при спалюванні значить, виділяються в атмосферу, і тоді вони наносять шкоду здоров'ю. А так, коли вони потрапляють в ґрунт, вони просто там розкладаються, стають більш безпечними. Скажіть, будь ласка, як же діяти от дніпрянину, який побачив, що його сусід, наприклад, палить листя? Куди звертатися і як у такому випадку? Так, хочеться звернутися до всіх громадян. Давайте будемо все-таки небайдужими до того, що робиться. Тому що виходить, що той, хто палить, він в першу чергу наносить собі шкоду, а також наносить і шкоду і тим, хто поряд мешкає. Тому в першу чергу це потрібно дзвонити на 102. Чому? Тому що відповідно до адміністративного кодексу органи поліції є уповноваженими особами, які складають протоколи про адміністративне правопорушення згідно зі статтею 152, тобто за порушення правил благоустрою. І вони мають більшу змогу встановити особу порушника. Тому що є інші уповноважені особи, які визначаються рішенням виконавчого комітету Дніпровської міської ради і уповноваження на складання протоколів по цій статті. Але ці органи, допустимо, департамент благоустрою та інфраструктури міської ради, інспекція з питань благоустрою, департамент екологічної політики Дніпровської міської ради. Цим посадовим особам важче встановити особу, хоча вони теж мають право встановити особу і притягнути порушника до відповідальності. Неможливо таке питання на роздум з приводу того, чого ж все-таки ось це ввійшло дійсно вже в нашу звичку, така діяльність, яка десятиліттями формувалася у свідомості наших громадян, це менталітет, або це, от, як ви сказали, байдужість така українців і безпосередньо дніпрян. Чому люди спалюють листя вже от, будучи соціально свідомими, вони все ж таки так шкодять і собі, і довкіллю? Ну, для того, щоб привернути увагу громадян, пробудити, будемо так сказати, їхню свідомість, щоб вони зрозуміли, що вони роблять. Ну, це стосується тих громадян, які вчиняють такі дії. На інформаційні матеріали щодо заборони і шкоди вчинення таких дій було розміщено на веб-сторінці Дніпровської міської ради. Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради систематично ці матеріали висвітлює у соціальних мережах – Facebook, Instagram-канал та інших мережах. Тобто ми вважаємо, що головною зброєю все-таки є інформаційна роз'яснювальна робота, тобто, щоб громадяни зрозуміли, що це все-таки не така безвинна дія спалювання листя, і вона наносить шкоду не тільки довкіллю, а й здоров'ю тих же самих громадян, які вчиняють такі дії. Посилюється ця робота з кожним роком, і я думаю, що є результати, тому що за цей все-таки рік як показали проведення рейдових заходів, їх було проведено 21 рейдових заходів, було складено 32 протоколи про адміністративне правопорушення, 57 попереджень, а це набагато менше, ніж попередні роки. Це вказує на те, що все-таки свідомість наших громадян пробуджуються і вони задумуються, що це не потрібно робити, а потрібно знаходити інший підхід. Для того, щоб це швидше доходило і для посилення інформаційної роботи, інформаційні матеріали було підготовлено та передано районним радам,
які через установи, заклади, підприємства розміщували ці матеріали в інформаційних довідникових куточках цивільного захисту населення та доводили до всіх, хто інтересується цим питанням. Також департаментом було підготовлено таку інформаційну листівку, яку було розповсюджено у засобах, транспортних засобах громадського транспорту. Ну, це трамваї, тролейбуси, маршрутне таксі, з метою, щоб більш ширше це дійшло до населення і, так сказати, мало свій результат. Що ж, будемо сподіватися, що наша сьогоднішня прес-конференція теж внесла такий свій внесок у проінформованість громадян. І останнє питання з приводу задимленості. Як відомо, листя, от опале листя може вплинути на задимленість, на те, що дима буде дуже багато. Як у такому випадку діяти, що робити? Ну, виходить, що при спалюванні листя сухої рослинності, ну і відходів, як зачасту буває, ці всі шкідливі речовини, які потрапляють як продукт згорання, вони підсилюють той фон, який вже є, допустимо, на певній території. Тому що на певній території існують по санітарно-гігієнічним вимогам певні концентрації забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, які можуть бути десь на межі, на пороговій межі. І якщо, допустимо, на пороговій межі той же ж діоксид азоту або оксид вуглецю підсилиться оцим, так сказати, цією дією, то це буде наносити шкоду здоров'ю людей. І тому слід не допускати цього, перш за все. Що ж, сьогодні дуже вдячні вам за нашу прес-конференцію. Дійсно, була інформація дуже корисна, цікава, як я сподіваюся, як ми вже проговорили, інформованість громадян підвищилася. До речі, така цікава і дуже сумна інформація. Дим від натуральної та екологічно чистої речовини, як листя та сухої трави, у 300 разів шкідливіший, ніж дим від паління цигарок. Тому подумайте про цю інформацію. А сьогодні на всі наші питання з приводу паління листя відповідав заступник начальника управління комунальної екології Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Іван Бондар. Ще раз вам вдячний за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!